Я Юрій Прокопан. Я військовий. Збройні сили України – це армія сильних, мужніх захисників, які готові до останнього подиху захищати свою державу. Збройні сили України складаються з сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, десантно-штурмових військ та сил спеціальних операцій. Загалом це приклад самовідданості та незламності духу. Слава Україні! Вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних сильних руках. Прийміть наші вітання з найкращими побажаннями. Добра, світлого настрою, професійних успіхів.